Кошти для родини, що втратила житло. Старша донька Віталіна, батько та 11-річна сестра, якої загинули, збирає гроші на зведення нового житла. Реквізити Віталіни ви бачите на екрані. Кошти допоможуть родині знайти тимчасовий прихисток, а згодом і покриють частину витрат на зведення будинку. Мати дівчини Ольга перебуває у реанімації. Найближчим часом її переведуть до торакального відділення. Потерпілу провідав виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртів. Міська рада пообіцяла відшкодувати кошти за лікування пані Ольги, а також допомогти з похованням її чоловіка і молодшої доньки.